Щоб було не лише смачно, але й цікаво, Іван до риби додав мед. Хлопець каже, ця страва є не лише оригінальною завдяки незвичному на перший погляд поєднанню, але й надзвичайно смачною. Сама назва страви – це лосось з медом, шпинатною подушкою і лимонним соусом. Ну, змішують, наприклад, сир з медом. А чого рибу не з'єднати? Попробувати ж варто. На столі портрет Тараса Шевченка. Святковий торт оформлений у національному стилі. Студентка Чернівецького торгово-економічного інституту підійшла до кулінарного мистецтва з патріотизмом. Дана тема присвячена 9 листопада, був День української писемності. І тому я вибрала саме її і саме такий образ мій. Усі 20 учасників змагалися в двох номінаціях – краща банкетна страва та кращий кондитерський виріб. За словами журі, тут важливу роль грає абсолютно все – від того, яка страва на смак, до її зовнішнього вигляду. Звичайно, зовнішній вигляд виробу, його презентаційність і оформлення. Звичайно, будуть оцінюватися і поєднання продуктів, з якого ці вироби приготовлені, смакові властивості, сучасні методи застосування, які сьогодні використовуються у кулінарному та кондитерському мистецтві. Окрім того, що усі учасники представили свої страви, вони мали змогу навчитися і новим вмінням. Олександр проводить майстер-клас по карвінгу. Завдяки цьому вмінню овочі та фрукти можуть слугувати чудовою прикрасою для столу. Редька здатна перетворитися на квіточку. Гарбуз – овоч більш універсальний. Він може стати підставкою для риби або ж вазою. Треба зробити проявитися так, щоб ти не зарізав плюску ножом. Це вже коли вже ти працюєш місяць, два, три, коли вже вирізав не одну десяток цих гарбузів, попробував, тоді вже ти чувствуєш, ну, зачек, ніж працювати ножом, щоб не пошкодити плюски. Оцінювали учасників журі у складі рестораторів та професійних кондитерів. Переможців нагородили кубками та медалями, а також у подарунок вони отримали комплекти посуду. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, місцевий час.